Магазин «Бахус» – один з небагатьох, що знаходиться в самому центрі міста, якому цілодобово продають алкогольні напої. Всі бажаючі випити, або ті, кому мало, ідуть підзарядитись саме в «Бахус». Тож не дивно, що поблизу цієї торгової точки в пізню пору доби часто трапляється розбірка. Чергова кривава розбірка біля «Бахуса» трапилась в ніч з п'ятниці на суботу. Очевидцями стали дві дівчини, які і розповіли про це в соціальній мережі. Поблизу «Бахуса» близько 3-4 години ночі ми з подругами були свідками того, як молодики побили трьох сп'янілих чоловіків за пляшку горілки. Двоє постраждалих оклигали, а одному з них викликали швидку. Шокувало те, що нападаючим було від 20 до 25 років. І вони, не дивлячись на те, що чоловік хрипів, виправдовувалися, що вони п'яні і отримали по заслугах. Жінка, яка проходила повз, почала кричати, на що вони їй грубо відповіли. Як тільки хлопці побачили швидку допомогу, відразу втекли. Багато людей обурюється з такої ситуації і взагалі просять закрити цей магазин. Міський голова Рівного Володимир Хомко відреагував на публікацію і дав доручення відповідній комісії розглянути цю ситуацію і обмежити торгівлю в «Бахусі» до 22 години вечора. В зв'язку з численними наріканнями на роботу магазину «Бахус», продажа спиртного, в якому в нічний час призводить до купу конфліктів, бійок і інших негативних речей, мною дано доручення розглянути цю ситуацію і обмежити торгівлю магазину «Бахус» до 10 вечора. Чи зможе міський голова Рівного обмежити час роботи «Бахуса», дізнаємося уже наприкінці цього тижня. Адже у четвер відбудеться комісія з питань продажу спиртного в нічний час саме у цьому магазині. Ярослава Зятик у ритмі подій.